Поверніть праворуч, потім поверніть ліворуч. За 1000 футів поверніть праворуч. За півмилі поверніть ліворуч. Тут, у Великобританії, російські еліти не тільки десятиліттями відмивали кошти та налагоджували життя, а, схоже, можуть продовжувати це робити і після початку повномасштабного вторгнення, і навіть після потрапляння під санкції. Елітне передмістя Лондона, район Хемстед. Тут, поряд з палацами колишнього сенатора Ради Федерації Гур'єва, олігархів Усманова та Фрідмана, ми знайшли ще одну цікаву земельну ділянку. Друзі, вступайте у клуб Української правди, аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Маєтка на території не видно, але тут є будівельний кран і, схоже, триває будівництво. Це ділянка, яка належить одному з найбагатших росіян В'ячеславу Кантору. Карл Маркс писав, що агрономічна хімія для нас важніше всіх економістів вместе взятих. Ми давно не починали совещання з цитат Карла Маркса. Інтересно. Ми старались при виборі цитати зробити так, щоб це було цікаво, перш за вам. Кантор – олігарх, який заробив мільярди доларів в Росії на державних ресурсах, мінеральних добривах. Президенти Росії і США повинні зустрічатися і договорюватися, уступая в чому-то друг другу, но продвигаясь вперед навстречу друг другу для того, чтобы сближать позиции в этом главном вопросе сохранения ядерной стабильности в мире. Прізвище Кантора невідоме широкому загалу. Нарушение этого внеблокового статуса приведет к дальнейшей, конечно, эскалации напряженности между отношениями, в отношениях между Россией и Западом. Але від 2014 року анексії Росією Криму та вторгнення Росії на Донбас Кантор активно використовується російською пропагандою. Речь, в частности, шла о стремлении Киева вступить в НАТО. По словам президента форума Вячеслава Кантора, такие попытки украинских властей приводят только к обострению отношений между Россией и Западом, а также вызывают сопротивление Юго-Востока.
Наративи Кремля щороку лунали з вуст Кантора в Брюсселі, Лондоні, Празі та інших містах. В сознанні лідерів відбувалися кардинальні зміни не тільки в ядерній політиці двох сверхдержав. Судячи із публічних заяв, які нам вдалося знайти, Кантор – багаторічний захисник російських інтересів у світі. Ми призиваємо європейців, як можна скоріше наладити нормальні відносини між Росією і Європою, між Росією і Америкою. Після повномасштабного вторгнення олігарх Кантор потрапив під санкції ЄС та Британії. Володіє цією ділянкою компанія Hillmore Investments Limited, бенефіціаром якої є безпосередньо особисто В'ячеслав Кантор. Але судячи з того, що ми бачимо, лондонське будівництво кремлівського олігарха може продовжуватись і після потрапляння Кантора під британські санкції. На початку повномасштабного вторгнення світові ЗМІ облетіла новина про те, що Італія арештувала 11 віл олігарха Кантора. Але лондонська та італійські адреси – це далеко не єдиний перелік активів Кантора в цивілізованих країнах. Треба думати о нескольких направленнях для розвитку. Наприклад, ось цей маєток у швейцарській Женеві з видом на Женевське озеро – також належить Кантору. Маєток не виглядає покинутим. Тут щодня біля воріт змінюється авто. Ба більше нам вдається зафіксувати, як до маєтка приїжджає ось цей чоловік. Як бачимо, чоловіка ніхто не зустрічає. Він заходить на територію маєтка, так наче до себе додому. За допомогою програм з розпізнавання облич нам вдається впізнати в ньому українського громадянина Олексія Кавиліна. Поступило від бізнесу 5 мільярдів 300 мільйонів гривень. З 2016 по 2019 рік Кавилін був керівником головного управління Державної фіскальної служби у Київській області. Дуже позитивний рік в бюджету, в наповненні бюджету. Але куди більшої уваги заслуговує той факт, що Олексій Кавилін відомий як зять політичного діяча Євгена Червоненка. Я не думаю, що буде війна. Розбираються великі. Добре. До початку повномасштабного вторгнення Червоненко активно просував російські наративи в українських медіа. Меркель дає своє определення – гражданська війна. Мир по Вікіпедії дає двоє. Ми їх то терористами, то найматами. Однак, рука Москви, однак, як за 8 років при такій війні, при такому количестве спецслужб я не видел, чтобы нам вывели в Киеве на экран одного русского генерала и даже полковник. И заперечував можливий наступ Росії. Я не понимаю, кто хочет мира, честно говорю. Я часто в Борисполе и вижу, как садятся эти Си-17 и другие транспортные самолеты. Скажите, это так хотят мира, что специально как бы раздражают так называемого агрессора. За даними джерел «Української правди» у правоохоронних органах, наразі Червоненко має стосунок до Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А зять службовця Гурмо під час повномасштабного вторгнення Росії приїжджає як до себе додому на віллу кремлівського олігарха В'ячеслава Кантора в Женеву.
Ми вже ж звернулись до Олексія Кавиліна з питаннями. Алло. Алло, пане Олексію, доброго вечора. Доброго. Це Острубой Михайло Ткач, «Українська правда». Пане Олексію, хотів уточнити одне питання. Скажіть, будь ласка, чи були ви в Женеві 17 липня цього року? В Швейцарії? Так, я не пам'ятаю. Повинен були ви завтра? Скажіть, будь ласка, нам просто треба уточнити одне питання. Ми вас бачили на території будинку такого олігарха В'ячеслава Кантора в Женеві. Ви могли б бути в нього вдома? В'ячеслав Кантор, Женева, 17 липня, липня, Шемін, Деру, вулиця, 65 будинок, на Женевському озері. Ні, ні, це неможливо, не будуть було сказати. Дякую. Скажіть, будь ласка, ми можемо вам зараз фото відправити, ви подивитесь, це ви чи ні, щоб ми не помилились? Ми зафіксували вашого зятя Олексія Кавиліна вдома у В'ячеслава Кантора в Женеві. В липні цього року. Хотіли запитати, що їх пов'язує, чи пов'язано це якось з вами. А чому ви перше? Откуда я знаю, що ви Михайло Ткач? Чому ви оце слідкуєте? Ну це таке. Я знаю, що ну, ми за російськими, пишете. За російськими ж, ми за російськими олігархами дивимося, знімаємо. І побачили, просто були біля будинку Кантора, побачили чоловіка, впізнали Олексія Кавиліна. Ну і не можемо Олексія, не запитати ви вас. Ви впізнали? Що-що? Ви впізнали? Так, так. А ви на фронті не пробували бути взагалі? Чи служити? А до чого це... А до чого це до мого питання? Щоб ви відповіли, ну, потрібно піти на фронт? От ранок я в службовому відрядженні видаєте таке питання. Я можу сказати за себе. Ну це нормальне журналістське питання, нам потрібна ваша позиція для того, щоб все об'єктивно... Ви мене добре знаєте? Добре знаєте. Я з повагою. Дякую. І знаєте, що я не люблю, коли в труси підглядають і на цьому роблять бізнес. Розумієте? Бізнес. Ну це моє особисте. Що стосується В'ячеслава Кантора, то у мене з ним, я за себе можу сказати, пов'язували довгі роки стосунки. Я був віце-президентом Європейського єврейського конгресу, відповідав за безпеку і критичний менеджмент. Все. А він був президентом? А він був президентом, я за це, і це написано в моїй біографії. І під час помаранчевої революції дуже багато допомагав нам в боротьбі. Оце я можу сказати. Це все, що я можу вам сказати. А де моя донька Олексій Кавилін? Вони дорослі, ви розумієте? Вони кожен сам. А у мене брати коментар, це просто я зрозумів. Глупость яка. Тобто вони, у них свої якісь стосунки з В'ячеславом Кантором. Я правильно розумію? Ніяких стосунків. Боже. Ну ваш зять приїхав додому. Як якого дому? В Женеві. Мій зять живе і працює в Україні. Так, але з початку року він 5 разів, в тому числі за листами Головного управління розвідки Міністерства оборони, виїжджав з країни, і в один з таких виїздів він приїхав в маєток на Женевському озері до В'ячеслава Кантора. Послухайте, чим займається і куди виїжджає мій зять? Запитайте, будь ласка, у моєго зятя. Скажіть, будь ласка, пане Євгене, а чи допомагали ви от з цими листами від ГУРа для виїзда Олексію Кавиліну? Нікому я нічого не допомагаю. Це я вам кажу чесно. Нікому я нічому не допомагаю. Як я можу допомогти? Ну, ви... Я служу і роблю свою справу. А ви маєте стосунок до Головного управління розвідки Міністерства оборони? Це запитайте в Головному управлінні розвідки. Добре? Ну, наскільки мені кажуть, що у вас є посвідчення, і ви за цим посвідченням проходили в кабінет міністрів. Я служу в Збройних силах України. Ви питаєте приватне життя людей. Ви знаєте взагалі, що так. В Америці, наприклад, ви би мали купу проблем. Купу. А вибачте, ну, я чого питаю? Тому що є інформація про те, що ви маєте певний стосунок до ГУРа. А є також ваш зять, який приїжджає додому до Кантора, який зараз під санкціями є олігархом російським. Я не знаю. Послухайте ви. І я хочу зрозуміти. Квитки.
А кто вы такие, чтобы разуметь? Откуда я знаю, где працюет и служит мой зять? Тобто... Я не дуже лезу в эти питання. Розумієте? Я знаю, что он на гарному рахунку, где бы он не служил. Это первое. По-друге, насколько я останньо знаю, мой зять, моя донька и мои онуки в Украине. Розумієте, что такие, как я, не могут сказать, где они работают, что они делают. Может, и с моим зятем так? Может, вы поспешаете, а? Вы так подумайте на хвилину. Угу. Мій зять бы, якщо б хотів, був би одним з головних батальйонів Монако чи батальйонів Відень. Угу. Ви пошукайте, чому він по листам. Він що? Ксюша манекен, б***ь. Що ви сенсацію іщете, гадите людям життя? От ти подумав перед Богом, Міша? В першу чергу треба визначити головне. Ми не коментуємо конкретні прізвища і не називаємо інформації по ним. Це базовий принцип нашої роботи. За президентства Віктора Ющенка, коли Червоненко отримав посаду міністра транспорту та зв'язку, той самий Кантор став заступником голови інвестиційної ради міністерства і навіть позаштатним радником президента України. Наразі Кантор перебуває не лише під санкціями ЄС, Великої Британії та Швейцарії, а й України. Чого б не хотілося? За інформацією джерел УП у правоохоронних органах, зять Червоненка лише з початку року 5 разів виїжджав з України. Зокрема, за допомогою дозвільних листів від Головного управління розвідки. І під час одного з таких виїздів на 3 тижні ми і зафіксували його вдома у російського олігарха. Двоповерхові апартаменти в цьому маєтку в самому центрі Лондона належать наразі найбагатшій людині Росії, за версією журналу Forbes, російському олігарху Андрію Мельниченко. Ми являємося крупнішим поставщиком на російському ринку. Компанія Мельниченка «Єврохім» входить в п'ятірку найбільших у світі виробників мінеральних добрив. Ну, звісно, ми не можемо не радуватися цьому тренду. На початку вересня цього року Мельниченко дав інтерв'ю американському виданню Financial Times, в якому зазначив: «Лідер моєї страни защитив її від паразита» або «Он неудачник, приймаючий маніакальне рішення. Побідитель розсудит». Мельниченко був одним із тих олігархів, які прийшли на зустріч до Путіна в перший день повномасштабного вторгнення. Згодом олігарх потрапив під санкції, переїхав жити до Дубая, і от зараз, через 1.5 роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну, на питання журналістів погодився визнати, що російські атаки цивільних об'єктів в Україні – це злочин. Але уточнив – тільки цивільних. Сьогодні влучання на центральний ринок міста Костянтинівки. Наразі багато загиблих осіб. Апартаменти в маєтку в центрі Лондона олігарх придбав у 2010 році за 5,5 мільйонів фунтів стерлінгів. І наразі цей актив Мельниченка заморожено через санкції. Вот одно из направлений в рамках нашей большой деятельности по приведению в порядок того, что можно в регионах нашего присутствия. А це лондонська адреса доньки одного з найближчих друзів Володимира Путіна і, відповідно, одного з найбагатших російських олігархів Геннадія Тимченка. Апартаменти розташовуються на 2-му поверсі. Це
Це будинок на Вікторія Роад у центрі Лондона, в якому має апартаменти вартістю 10 мільйонів фунтів права рука кремлівського залізорудного олігарха Алішера Усманова Володимир Стришинський. Стришинський став доларовим мільярдером напередодні повномасштабного вторгнення. У 2021 році, після того, як Усманов завбачливо передав йому частину акцій. Фундамент моєго успіху – мої принципи. А після повномасштабного вторгнення Стришинський потрапив разом з дружиною під санкції США, але і досі не потрапив під санкції Великої Британії. З цим, як говориться, ми проблем не бачимо. Квартирою володіє компанія Redston Investments Limited, яка, відповідно до даних британського реєстру, контролюється самим Стришинським та його дружиною. Хоча ці лондонські апартаменти безпосереднього посібника путінського режиму разом з вілою його родини на Лазуровому березі, яку ми знайшли кілька місяців тому, у разі введення санкцій після арешту і продажу могли б зробити суттєвий внесок у відновлення України. І збавитися від лишнього жиру. А якщо додати до цього ще й ось цей палац Стришинських в передмісті Парижа. Кризис дає мотивацію від всього цього баласту збавлятися. То може вийти більше 100 мільйонів євро. І це нерухомість лише одного топ-менеджера, лише одного кремлівського олігарха Алішера Усманова, який на півтора роки від початку повномасштабного вторгнення зник з публічної площини і досі не сказав ані слова. Благодаря тому, що Росією руководить такий чоловік, як ви, з чоловіком можуть відбуватися такі чудеса, які відбувалися зі мною. Після введення санкцій США компанії, що володіють майном Стришинських у Франції, завбачливо переписані на громадянина Маврікія. Також особою, що контролює діяльність компанії, вказано Михайла Бурікова, так звати директора російської компанії Стришинського. А це Ельсіна Хайрова, донька колишнього депутата Державної Думи від путінської партії «Єдина Росія» Ріната Хайрова. Хайров був депутатом до 2021 року, а от донька депутата, судячи з її інстаграму, продовжує жити в Лондоні і до сьогоднішнього дня. Живе Ельсіна Хайрова в апартаментах ось в цьому будинку преміум-класу Knightsbridge Apartments. Раніше батько депутат казав, що розкішний спосіб життя Ельсіна веде за гроші чоловіка. Але в 2021 році вони з чоловіком вирішили розлучитись, а розкішний спосіб життя залишився і досі. Також в Knightsbridge Apartments серед інших має апартаменти підсанкційний бізнес-партнер олігарха Романа Абрамовича Олександр Фролов. Вартість його апартаментів у цьому будинку майже 16 мільйонів фунтів стерлінгів. Також у власності компанії Фролова маєток та земельні ділянки ось в цьому котеджному містечку в передмісті Лондона Сент-Джордж-Хілл. Через дорогу від Knightsbridge Apartments розташовується інший елітний комплекс – One Guide Park. Тут одні з найдорожчих квартир у Лондоні з видом на Гайд-парк. У переліку співмешканців один з найбагатших росіян – фармацевтичний мільярдер Віктор Харітонін.
У 2021 році він став найбільшим виробником вакцини проти коронавірусу «Спутнік В». Донька одного зі співвласників російського нафтового гіганта компанії «Лукойл» Леоніда Федуна – Єкатерина. Та близьке оточення співвласника аеропорту Шереметьєво та бізнес-партнера найближчого товариша Путіна Аркадія Ротенберга Олександра Пономаренка. Та багато інших. Загалом представники російських еліт мають таку кількість нерухомості в Лондоні, що навіть в центрі міста можна витратити декілька годин, переїжджаючи від одного будинка до іншого. Не всі активи людей, пов'язаних з кремлівським терористичним режимом, вже заморожені, як і не всі ці люди потрапили під санкції Великобританії. Невизначеними досі також залишається питання подальшої долі заморожених активів російських еліт, вартість яких перевищує мільярд фунтів стерлінгів. Мільярд, який точно стане в нагоді для відновлення України.